У кожного з нас є своя історія та, більш того, місія. Подивіться у ці очі, про що вони вам говорять. Моя професія, вроді би, незаметна, але незамінима. Ну, без нашого труда город утонув би в грязі і превратився би в свалку. Я раніше на заводі працювала, потім по состоянию здоров'я пришлось з завода уйти. В принципі, я люблю чистоту і порядок, тому пішла в дворники. Робота, звісно, не сахар, але для людей все, як говориться. У нас робочий день починається з 6, стараємося раніше вийти, тому що зараз літо, пиль, щоб люди на роботу йшли, пилью не дихали. Стараємося принести комфорт і уют. Поряд із чистотою вулиць ми неодноразово милуємось її барвами. Пропоную познайомитись із тими, хто, не шкодуючи власних сил, створює наш настрій. Квітування з ранньої весни – це наші тюльпани, потім ми починаємо садити другі культури. Якби не було квітів, наше місто було б не таке цікаве, не таке яскраве і красиве. А квіти прикрашають наше місто, вони дарять людям посмішки. Без цієї нашої роботи не було б такої красоти. А красота, як говорили, спасе світ. Посадка квітів – це особливий вид роботи. Тут потрібна терпіння, любов до самих квітів, уміння їх висаджувати. І працюють тут в основному небайдужі люди, які люблять цю роботу. Дерева вбирають велику кількість пилу, тим самим вони покращують екологічний стан нашого міста. Існує такий вираз «діти, квіти, життя». Перенесемось в іншу точку міста та підглянемо, як вони розцвітають. Пріоритетними напрямками в моїй роботі щодо збереження здоров'я, перш за все, я вважаю обстеження здоров'я дітей, проведення фізичної культури. Мені дуже приємно навчати дітей. Я хочу, щоб більше в нас було спортсменів, щоб діти займалися просто спортом і були здоровими. Я задоволення їх навчаю елементам футболу. Ми організували гурток «Школа м'яча». Дуже приємно знати і бачити, що поряд є така чудова команда. Кривий Ріг, зі святом тебе! Праздником, рідний город! Рідне місто, зі святом!